З вами програма «Моя сім'я». І сьогодні ми побуваємо у Млієві, що на Городищині. Цей населений пункт історично пов'язують із родиною Симоренків. Ми ж побуваємо у дошкільному навчальному закладі, який працює за педагогічними ідеями Софії Русової, основоположниці українського дошкілля. А ще завітаємо до школи, яка теж славиться традиціями українського сімейного виховання. Перша писемна згадка про Мліїв 1499 року, однак є припущення, що його історія сягає часів Київської Русі. Є декілька версій щодо походження назви населеного пункту. В основі назви антропоніми імена половецьких ханів – Томглій та Ітомглій. За переказами старожилів село носило назву Мгліїв і утворилося від слова «мгла». І за часів польської шляхти поселення було подароване княгині Євмглії, на честь якої почало називатися Мгліїв. Сьогодні село поділяється на ряд кутків. Історію свого краю ґрунтовно описала в декількох працях кандидат історичних наук, уродженка населеного пункту Тетяна Корінна. Жінка часто навідується до цих місць, адже саме тут, у місцевому дитячому садочку, а згодом в школі, розпочинала своє професійне становлення. Дошкільний навчальний заклад «Пролісок», що у Млієві, дійсно особливий. Знаходиться він практично в лісі, де малюки можуть дихати цілющим сосновим повітрям. Інша відмінність від традиційних закладів – атмосфера. Діти і працівники – ніби одна велика родина. До речі, з малюками працюють не лише вихователі. Сюди приходять народні майстрині, а також ті, хто вже вийшов на пенсію. Однак і сьогодні не може дня прожити без дитячих допитливих очей та дзвінкого сміху. Вийшла на ту галявинку, а там, дивіться, в яких тільки розмаїття, і м'ята, і ромашка, і меліса, і навіть мати мачуха, і дзвіночки чарівні, що ви тільки хочете. І я зібрала б той кошик, аж тут прилетіла бджілка. І каже, не беріть багато, бо нам же ж треба медоки що збрати. Ми ж запилюємо кожну квіточку, а кожна квіточка приносить чарівний мед. А це ж, ви знаєте, яке цілюще медок. Кожна дівчинка, кожний хлопчик дуже люблять пити чайок із медом, їсти смачну булочку із медом, а ще лікує. Паша Дмитрівна в цьому садочку пропрацювала більше 30 років. Бути з дітками мріяла змалку, тому навідується до малюків і сьогодні. Людмила Михайлівна Шаповал. Вона мене взяла, наче ще не було 18 років. Потім я пішла в педклас, кінчила відмінно, а потім пішла в педагогічний інститут імені Горького. І так я заочно вчилася і працювала в дитячому садочку. І закінчила в 74-му році цей інститут. Але весь час я дуже любила діток, не могла без них. І спеціально були такі групи великі, що по 58 осіб дітей, змішані групи, експериментальні групи. Людмила Миколаївна Шавровська приїжджала, бувало, завжди з Черкас і організувала то методичні об'єднання, то по трудовому вихованню якраз. І я готувала по трудовому вихованню. У 83-му році найбільше запам'яталось, я була учасником всесоюзного методичного об'єднання по трудовому вихованню дошкільних установ. Ну і мені прийшлося використовувати слайди по трудовому вихованню, проводила у своєму дитячому садочку відкриті заняття. І якраз тоді і поїхала на це методичне об'єднання. І провела чудово, вернулася задоволені, привезла призи, подарунки. На запитання, що дає їй таке спілкування, щиро відповідає. Таку енергію, такий потяг їх до знань, до природи, до всього цілющого. Вони зі мною, як ті промінчики сонця, які дають життя, нове життя, ви розумієте? І я їм згодна віддати все, що я маю в запасі, щоб вони на майбутнє були з досвідом і мали хороше життя. Бо в нас ми входимо у нове життя, і Україна наша нове, життя нове, і все по-новому. Катерина Стеценко теж іноді приходить до діток. Вона розкриває їм секрети вишивки. Виявляється, і сьогодні є чимало людей небайдужих до цього мистецтва. Тому у Млієві вишивають цілими родинами. Цю любов заохочує виховний процес, побудований за принципами національного самовизначення. В садочку функціонує навіть українська світлиця, спеціально обладнана кімната-музей, де діти можуть ознайомитися зі стародавніми речами народного побуту, національним одягом, вишиванками, народною іграшкою.
Я їм розказувала, як пользуватися іголочкою, ниточкою, показувала, як це. Вони зацікавлені, цікаво їм цей, ну, тут є цікавість до такого, до народного. І, видачі батьків велику роль грають, тому що, навіть, дуже деяких батьків теж люблять повишивати. Взагалі, Україна, ну, наше село має виду таке. Гарне. І з усіх, в усіх отношеннях, і багато талантів таких, і по вишивці, і по різьбі, і, ну, по всьому такому. Починала з звіряток. Там киця, якась собачка, медведики, те саме. А потім потихеньку квітки, вже там, більшості квітки. Мене якось, ну, наша Черкащина, ну, квітуча. От, і, наче ж, і рушники більше вишивають з квітками, наче те саме. То квіти, наче, найдужче. На базі цього дитячого садочка часто проводяться різноманітні семінари, майстер-класи, тісна співпраця з втілення в життя народної обрядовості ведеться з батьками. Вони повсякчас долучаються до заходів. У нас ця виставка існує давно, ми тільки кожен рік постійно збагачуємо, поповнюємо матеріалом. Це вироби із соломи, із рогози, із буравчиків, плетемо з кукурудзи. Те, що дітям доступно, ми теж ним займаємося. У нас навіть є такий гурток «Вмілі рученята», під час яких вихователь вже більш таким певним стажем роботи, та що раніше надбавали, так сказати, цю виставку, вони теж знайомлять діти з елементами. Елементами вишивки також дівчатка займаються, хоча ми, ну, голки не справжні даємо, такі пластмасові спеціальні набори купляли. У нас був в районі семінар вихователів по народних промислах України, де діти виконували роботи, ну, звісно, свого віку. Вони робили аплікацію, виготовляли вироби з глини і вишивали. Це дітям, я скажу, дуже подобається, вони дуже з такою радістю. І вони все це знають. Буквально в лютому місяці родинне свято. Рід, родина, слова святі потрібні кожному в житті, де батьки разом з дітками. Тут ми використовували обряди закосичення, це теж, що дуже сподобалося батькам, вони таких не знали. І також дарували вони мішечки там із просом, із гречкою, щоб як діткам ніби побажання такі обереги виготовляли своїми от власними руками. Ми батьків тісно співпрацюємо з ними, і ми їх заохочуємо, запрошуємо до нас також і на заняття, і на свята. І хочу сказати, що ми велике значення приділяємо календарно-обрядовим святам. Це і свято Андрія, і свято Миколая, ну, ці стрітення, так, оці ж Різдво, де діти також знайомляться з національною кухнею України. Вони знають страви, вони знають, що потрібно робити. Де ж як то, як не ми, ми повинні пояснити їм, що калетуту саму кусати от на сьогоднішній день Миколая. Ми запрошуємо, нас отець Михайло приходить на наші свята, також їм вручає подарунки. Завідувач дошкільного закладу Галина Потурнак зауважує, що діти з малку полюбляють брати участь у календарно-обрядових святах із задоволенням одягають національний одяг, вивчають минуле села. Та найбільше подобаються такі заходи, де можна виготовити щось власноруч. Багато заходів проводиться у нашому садочку районного масштабу. Це і районні семінари, і практикуми. В цьому році проходив на базі нашого садочку районний семінар-практикум «Музейна педагогіка», під час якого вихователі із району мали змогу виготовити власними руками ляльки, кубушки і разом познайомитися із рогозоплетінням для того, щоб потім передати свої уміння діткам у своїх навчальних закладах. Діти з цікавістю розглядають експонати, ставлять чимало питань щодо побаченого та діляться з нами своїми знаннями. Який національний одяг є в нас? Вишиванка. Так, ще який, хто знає? Спідничка. Національний одяг, сароварі, вишиванка. І шаровари. Сароварі. Чобітки. Я дізнався про рушнички, то
і ще... Що тут є в цій кімнаті? Чим, що є? Рушники. Рушники, стільчики, кукли, подушки і скриня. Піч. У мене на стіні висить рушничок. Вишитий рушничок. А хто його вишивав? Мама. З татом. А бабусині вишивки якісь є чи немає? Є. Які, розкажи? З квіточками. З листочками. Вона висиває із листочками, із узорами красиві дуже. І там дуже вона вміє вишивати сонечко і квіточки красиві, рушнички висива. Не обходиться садочок і без спонсорської допомоги, адже у Млієві історично склалися традиції доброчинності. Поширюються вони і на старших діток – учнів Мліївської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. В навчальному закладі дбають про національне виховання та ретельно збирають і зберігають місцеві легенди. Ми знаходимося в кімнаті народознавства. В цій кімнаті зберігаються предмети народного побуту, вишиванки, картини, писанки. У цій кімнаті в нашій школі проводяться уроки народознавства. Ще з давніх часів наші бабусі любили вишивати рушники, вишиванки. І навіть до наших часів збереглися роботи, і тому наші діти приносять сюди ці витвори мистецтв. У нашій сім'ї ми шануємо українські звичаї та їх стараємося дотримувати. Також мама мені розповідає історію нашого села, різні легенди. Особливо мені запам'яталася легенда про хропарів хутір. А існує така легенда про один із його ставків. Його ставки дуже ставляться у селі, а один із них, він досить дивовижний. В ньому прозора вода і прохолодно влітку. Існує така легенда, що цей ставок полюбляла одна із доньок хропаля. І зранку, коли ставало сонце і над ставком була мгла, вона любила там купатися. І кожного ранку вона туди ходила. Була така в неї наче ранкова прогулянка. Але одного разу батько не зустрів її з ранкової прогулянки, втопилася. Така була її доля, переходила з покоління в покоління. І час від часу там на тому ставку з'являється червона вода, і невідомо, чи то якийсь знак, чи то пам'ять про неї, чи щось інше. Мені дуже подобається збирати щось про історію села і слухати мамині розповіді. І я на цьому не зупинюся, я далі буду продовжувати збирати історію і вивчати різні легенди. І я хочу мрію прожити своє життя так, щоб від мене залишився якийсь слід, і щоб мої онуки та правнуки розповідали різні оповіді з покоління в покоління. Мені подобаються різні історії про Мліїв, тому що я тут народилася і живу хоч і не досить багато років, але я являюся жителькою, і мені досить цікаво знати свою історію і своє минуле. Мені розповідають історії, це мій дідусь, який мені розповів одну історію, як виникло село Мліїв, з якою назвою. Воно походило від слова «мгла», і жителів села називали мгліївчанами. Але досить скоро літера «г» була зникла, і село стало називати Мліїв. Кожен від національних традицій бере щось своє. Юлія Шпаченко полюбила вишивку. Дівчина навіть має вже власноруч вишитий рушник. Анна Матвійко обожнює українську народну пісню. Мені подобаються уроки народознавства, тому що на цих уроках я дізнаюся, чим жили наші предки, адже цього ми не можемо відчути на собі, і хочеться дізнати побільше, як вони одягалися, чим вони користувалися в побуті, і які пісні вони співали, і в які шедеври, народні шедеври вони вкладали свою душу. Зразу з своєю бабусею вишиваю рушники і писанки малюю на. А також дуже любимо співати народні українські пісні. Улюблена народна пісня. Я кожного дня, коли бачу дуже світле небо, ну, вночі, то зразу у мене пісня у голові «Ніч, яка місячна». Мені вона дуже подобається. Я її навіть грала на фортепіано. І співати також люблю.
Закохана у пісню і родина ткаченків. Крім пісенної творчості, тут усі полюбляють малювати, використовуючи різні техніки. Ми в свій вільний час займаємося дуже різними речами, так як я по професії йду вчитель в дитячій школі мистецтва, образотворчого мистецтва. Значить, різні техніки ми дізнаємося з інтернету, і тоді з дітьми вдома спочатку пробуємо, що воно з цього буде виходити, і потім вже з іншими дітками ми починаємо його працювати. Пробували ми орігамі робили, потім робили ми квілінги, Евеліні дуже сподобався. Малюємо в різних техніках – пастеллю, гуашю, акварелью, олівцями. Техніки різні випробуємо, техніка дряпанки виходить, то я дуже цікава. Ліпимо з пластилінів, ну, взагалі все, що нас цікаве, те, що в світі зараз твориться. До різних свят готуємо різні роботи, до Великодня готували, малювали малюнки. З дома, в школі беремо участь у шкільних конкурсах, тому що в них то вже різні конкурси, дуже багато, де потрібно малювати, виставляти якісь дитячі роботи. Ну, звичайно, ми приймаємо активну участь. Мені найбільше подобається орігамі. Чому? Тому що мені подобається складати детальки. А як ти його робиш, розкажи? Спочатку мені я беру кольоровий папір, розрізаю його на маленькі квадратики, складаю з них трикутнички, а трикутнички складаю докупки. Мені дуже подобається квілінг. А як ти робиш його? Я спершу беру, нарізаю полоски. Ти нарізаєш? Мама. Мама полоски нарізає. Потім я його скручую докупи, відпускаю, склеюю, і так виходять деталі. Оця робота в техніці квілінгу виконана чи ні? Так. Да. Це твоя робота? А якщо взяти з малюночків, то що найбільше подобається малювати? Подобається дряпанка. У родині Гладких у пошані вишивка. А ще, оскільки дочка танцює у шкільному танцювальному колективі, шиють для неї різноманітні костюми. Усі вони ексклюзивні та оригінальні. Дуже любимо ручну роботу. Вишиваємо бісером іконки. Ось почала вишивати собі сорочку, так як не вистачає постійно часу, то в процесі. Також ми ще робимо тортики з памперсів, які нам замовляють друзі або знайомі. Це також такі трьохярусні, вони виходять, даруємо діткам. Доця теж прививає її любов до вишивки. Сама вишивала в школі просто хрестиком нитками. Зараз з'явився бісер, то ми вишиваємо бісером. Квілінгом також захоплюється Аліна. В школі робили вони багато виробів на 8 березня бабусям. Аліна започаткувала прекрасну власну сімейну традицію, завдяки якій зберігається безперервність поколінь. Я зробила традицію свою. Іду кожну суботу до бабусі ночувати. Ну, саме коли вона ходить до бабусі на вихідних, там вони щось придумують, видумують. А так взагалі раніше, коли я ходила до бабусі, я брала свої ляльки, а бабуся мені шила одяг для них. Ну, а взагалі, можливо, там на Великдень там ходити до церкви, наприклад, там на День Незалежності, там ще щось, якісь речі. Звичайно, на Великдень, звичайно, ходимо до церкви, і Аліна вже коли підросла, також з нами встає вночі, йде. На свята обов'язково збираємося родиною. Є прабабусі зі сторони чоловіка, які ще, так сказати, в силі, в здоров'ї, завжди. Родинні традиції зберігаємо і поважаємо. Нас 9 травня нашої бабусі день народження, а ще прабабуся, моя бабуся, вона інвалід війни першої групи, партизанка, також ми дуже поважаємо її. І Аліні я це прививаю, щоб не забували тих, хто поклав своє життя за наше сьогодення щастя.
Сьогодні традиція шанувати ветеранів і зберігати пам'ять про ту страшну війну існує далеко не в кожному навчальному закладі, а в Мліївській школі функціонує музей бойової слави. У його витоків стояла Тетяна Корінна, яка ще 1986 року розпочала пошукову роботу. Рівно 30 років тому, в 1985 році, появилась в мене ідея дізнатися, хто визволяв Мліїв, хто визволяв Черкащину. Ну, от я задумалася, де можна взяти адреси. Пригадала, що в мене був викладач у Корсунь-Шевченківському педучилищі. І він працював в музеї, у заповіднику у Корсуні. І у нього були списки визволителів Черкащини, України. І таким чином, поїхавши в Корсунь, зустрівшись із Бахмутом, викладачем колишнім педучилища, переписала десь до сотні адрес у зошит. І це в мене була одушина у роботі. Почали з маленького, пішли листи, Надія Олександрівна Свідок, і Ніна Олександрівна, і Буркут, і Пономарьова. Я вдячна колективу, дружному колективу, працюватому колективу, який не рахувався ні з часом, ні здоров'ям іноді. І ми жили, любили свою роботу. Прийшов такий час, коли я дійсно спокій знайшла у тому, що я пишу. Почала перші свої книги «Історія Мліїва». Один розділ присвячений якраз пошуковій роботі, бойовому шляху 254-ї дивізії. Всі ці результати описала у дослідженні «Історія Мліїва». Пошукова робота триває і сьогодні. Зараз у нас працює теж пошуковий загін, який також складається з учнів 5-8 класів. І ми зараз досліджуємо і ще й досі шукаємо. Ми робимо дослідження вокруг нашого героя Буркута Івана Сидоровича. Особливо цінними матеріалами нашої кімнати бойової слави є матеріали, надані ветеранами Великої Вітчизняної війни, фотографії зустрічі, матеріали сімейних архівів. Так, у альбомах, подарованих нашому музею ветерану праці і війни Кравченко Семеном Трохимовичем, відображено військово-патріотичне виховання школи з початку 1960 року. Знаковою подією для нашої школи є започаткування саду ветеранів. Ми дбайливо доглядаємо за цим садом. У нашому музеї зберігаються матеріали роботи наших учнів, активних учасників Ліги старшокласників. Ми – патріоти Черкащини. Взагалі, Мліївська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 – одна із найбільших сільських шкіл, що працює за авторською моделлю «Школа-село». Відтак, має багато партнерів навчального процесу. У нас досить хороші стали традиції працювати разом із батьками, які очолюють раду школи, піклувальну раду, батьківський комітет. Кожен клас нашої школи має свою власну виховну систему. І перебуваючи в стінах школи, є що сказати про кожного учня, адже нас у школі 170 учнів, педагогічний колектив становить 20 осіб, обслуговуючий персонал 15 осіб, і кожен із них є активним учасником навчально-виховного процесу, тому що у школі працює 20 гуртків, у школу завітала до нас наша вчитель, яка розпочала працювати в нас у школі Корінна Тетяна Миколаївна. Завдяки їй у нашій школі почала працювати кімната бойової слави. Говорять, життя цінують не за довжину, а за зміст. То змістом переповнений навчальний заклад, тому що матеріали, які допомогла нам зібрати Тетяна Миколаївна, починаючи вести пошукову роботу, досить багаті. До нас у школу приїздив тоді ще в той час учасник Великої Вітчизняної війни Марокко, який посадив дерево, і на території школи до цього часу росте деревинка, яка висаджена 30 років назад учасником цих бойових дій. Школа носить ім'я героя Радянського Союзу Івана Сидоровича Буркута. І покоління, яке пішло від Івана Сидоровича,
навчались у нашій школі, працюють у нашій школі і примножуючи традиції. І, можливо, все те, що започаткував наш герой, прижилося і дає досить хороші певні сходи. Прийнято вважати, що сільська школа поступається за рівнем знань міській. Однак це заперечує велика кількість дипломів та нагород, здобутих учнями із Млієва як на всеукраїнській, так і міжнародній арені. Це була програма «Моя сім'я». Пам'ятаємо наше коріння, бережімо пам'ять нашого роду та народу. І тоді обов'язково отримаємо продовження в наших дітях. А українська мова та пісня житиме в віках.